Тернополянка Галина Хомяк солодкою начинкою перемащує млинці і насмажила їх понад 50 штук. Ми спочатку спекли, принесли сюди, а зараз перемащуємо їх варенячком з слив, з дачі домашньої. Пекла цілий вечір, потрошки. Галині Хомяк допомагає Марія Онисків. Жінка каже, млинці пекла вдома. Звичайні млинці на молоко, яйця, звичайні млинці. М'які, пухкі, з медом, з маком і з чим ще в нас там є, з варення. Після того, як накрили святковий стіл, до присутніх вийшли учасники театру пісні. Вони виконали дві народні пісні «Їхали козаки полем» та «Вітер віє, калина цвіте». Показали театралізовану сценку про проводи зими та зустріч весни. Довго я гуляла, довго я ходила, багато свят. Ми хотіли створити настрій для наших людей золотого віку, щоб вони знали, що холод минув, наступила весна. Весна красна, яка принесла нам любов і надію. Завершилося свято пригощанням млинцями та цукерками з чаєм. Млинці дуже смачні, запашні, настрій гарний, веселий. Проводжаємо зиму, зустрічаємо весну. Директор Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення Віталій Хоркавий каже, такі заходи сприяють соціальній адаптації людей похилого віку. Тому, що в Тернополі, і зокрема в тернополян, людей похилого, поважного віку, є велика проблема в тому, що ті люди, які лишилися самі, яких немає біля них дітей, діти рідко приїжджають, вони лишаються самі. І більшість цих свят і взагалі свого зараз життя вони проводять в одиночці, вони не мають з ким поспілкуватися. Цей захід є для того, щоб люди мали можливість зустрітися, поспілкуватися, поділитися якимись своїми радощами в житті, горестями, ну і, звичайно, почастувати кожен з того, що принесли. А на Масляну якраз приносять смачні млинці. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.